саджанці азіміни. Азіміна трилоба. Чи азіміна трьохлиста, чи як правильно? Азіміна трилоба. Значить, отак от вони виглядають. Однорічний саджанець такий виганяється з насінинки. Таке от має листя. Такі бруньки в нього. Горшочок має бути високим, щоб стрижневий корінь трошки вниз зміг вирости. Ось тут прекрасно собі черв'ячки залазять. Значить, їх висаджувати. Тут уже, бачите, корінь пішов нижче контейнера. Значить, їх висаджувати бажано, рекомендується біля, в болотісті такі, ну, тобто в низинки, де багато вологи. Найкраще вона там себе почуває. Ну, звичайно, і на звичайних ґрунтах добре росте азіміна, але все-таки по природі своїй вона от росте біля річок, там де краще вона себе почуває, де більше вологи. Наші зими вона витримує на Київщині. Єдине, що потрібно для неї, перший рік, поки вона така маленька, от якщо ви такий саджанець придбаєте, значить бажано її чимось обмотати, якимось хоча б агроволокном, щоб на нього не впливало сонце при оцих зимових сонцях, коли воно нагріває стовбур, щоб цього уникнути. Білим агроволокном обмотати. І вона прекрасно зимує. Такі от, так от виглядають саджанці азіміна трилоба. Смак у неї як у банана з ківі, банан з манго. Такий дуже ароматний плід. Смачний. Це нова культура для нас. Але вона достигає вже тоді, коли в саду майже нічого немає, я би рекомендував її мати в кожному саду. От вже з кінець жовтня, в листопаді будуть ці плоди азіміни. Азіміна трилоба.